Мене новорічна пісня, яку я вже почав писати. Приспів у мене поки що є. Давай. Я сам зараз заспіваю. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Подожди, це ти Потап написав? Просто у Камінських такі пісні. Слухай. Ой-ой-ой. Ти бачиш, чим більше ти буду розбивати, тим більше ту хуйню буду повторювати. Ой-ой-ой. А я думав, зараз буде ой-у-лузіть. Ай-яй-яй. Їде Миколай. Ця зима вже твоя, скоренько цьому комусь дай. Ти знаєш, зараз така ситуація, що навіть, блядь, і пошутить не може. Все настільки хуйово, що навіть пошутить не виходить. Це пісня «Чоколядка», блядь. Переписати? Це переписати, да? Ну, дивися. Ні, я скажу, я не музикальний експерт. Ні, реально, там трошки докрутити треба. Там, можливо, не ой-ой-ой, ай-яй-яй, ой-ой-ой. Ось думав, нема рифми далі. Так, це є головна проблема. Може музика рішить все. Так, іменно це треба мені взяти. Так, трошки баси дати. Поняв, я поки стояв, мрявав в черзі, на права оту херню склав. Ну, якась польза. Може, піди ще в чергу на реєстратурі постій, може, ще раз куплет напишеш. Ну, що мені хочеться вірити, що в того може бути майбутнє. Буде 100%. Я в тебе вірю, Вадим. Я думаю, це репостнув. Знаєш, що саме хуже може бути в цій історії? Що ми зараз тебе проорали, а ти вистрелиш. От. І потім ми так і сидимо. А ще хуже може бути, це коли вона в тебе вийде, і ти будеш просити зробити репост.